Разум! Сила! Разум! Сила! А тепер чую силу, відчуваю силу. Надаю слово автору. Не, ну мы так впрыгнем, можете садиться. Світла немає, хлопці. Зараз буде світло. Ой. Як нас видно? Трішки вам треба. А, так, я Володя, періодично з вами буваю, зазвичай я за камерою і найбільше бігаю, звичайно, з Live Action, але це наш новий член нашої команди, Анічка Заячківська з Івано-Франківську, чудова така гарна розумна дівчинка, а далі вона сама про себе розкаже. А що тут розказувати? Головне, що, напевне, я тут, я маю якусь таку особливу, напевне, місію. Буду намагатись отак бути з вами присутньою справді так і духовно, і фізично, і справді передавати всі такі якісь моменти, події приємні, які відбуваються на Майдані. Бо справді сьогодні особлива атмосфера, навіть незважаючи на те, що нам тут трохи холодно, напевне. Іду, але, іду! Але справді, ну так, ой, я зараз упаду. Ага. Хвилинку. А, дивись, а, давай так, а, ти на Майдані як давно? Ну я з 30-го листопада, але не кожен день. Зрозуміло. А ми з 2-го листопада, правда, але таке. Добре, а в нас закінчується, я кручу, я тут другого, в нас закінчується новий рік. Це старий рік. Новий рік настільки починається закінчення нового року. Що ти думаєш найкраще сталося в нашій країні за цей рік? Найперше, люди нарешті згуртувалися і немає якихось таких тих межів, які постійно ставились один між одним. Ну, тобто захід, схід, якісь там всі поділи. Те, що я бачу зараз, це... Це якась нова революція в українському суспільстві, мені так здається. Насправді, воно так, приємно дуже бачити оце все, що тут відбувається. І приємно, що настільки культурно це все відбувається. Наприклад, от, мені подобається те, що інформативно, от інформативна частина у нас також присутня. Тобто от, вільний університет Майдан з уроками, з іншого боку сцени. Це так тішить, можна послухати. От є для людей, так скажімо, таких...